мати переселенців зі сходу України, управлінці кажуть, із соціальним забезпеченням проблем не буде і гарантують підтримку в будь-яких питаннях. А ще готові забезпечити тимчасовим житлом. Нині в області приймати гостей готові у більш як 200 будинках. Ми зараз розглядаємо лише варіанти приватного житла, тобто не в якихось там піонерських таборах, там таких, знаєте, де це, ну, я вважаю, що це тимчасове якесь перебування. Ми пропонуємо сьогодні людям житлові умови в будинках. Хай це в селі, але це є перспектива не тиждень-два прожити в ось таких умовах, а це можна оселитися, ну, жити певний період до року, а можливо і більше. Нині в області проживає 3 сім'ї, що приїхали з Луганської та Донецької областей. Вони гостюють у родичів та друзів. Однак кількість переселенців зі сходу найближчим часом може збільшитись, адже щодня до півсотні людей звертаються на гарячу лінію, аби дізнатись, чи готові їх прийняти. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, новини телеканал Еверест.